Допомога від п'яної лікарки. У Львові медичний скандал. Інцидент стався учора в місцевому Охмадиті. Батьки, що привели хворих дітей до педіатра, запевняють, жінка була на підпитку і цього навіть не заперечувала. 11 година ранку, а вона вже готова, хоча сказала, що це їй не заважає оглядати дітей. І головне, вона там не одна така була, бо з її слів медсестра виставляла за народження дочкою дитини, вживала вся зміна. Приголомшені батьки одразу викликали поліцію. Там були явні ознаки алкогольного сп'яніння, викликано було головного лікаря. І, відповідно, разом з патрульними вони приїхали в відділок поліції. Аналіз крові вона не здавала, вона надала пояснення, що вона дійсно вживала алкоголь. Головна лікарка львівського Охмадиту вже перепросила пацієнтів за підлеглих і пообіцяла суворо покарати винних. Мені безмежно було соромно. Мені, напевно, ніколи так погано не було. Можливо, це стане таким, ну, дійсно, уроком великій кількості людей, яким людям просто не місце в нашій лікарні. Нині вже відомо, дві медсестри, що пиячили разом із лікаркою, написали заяви на звільнення. Сама ж педіатр відсьогодні на лікарняному. Телефоном нас повідомила, що повертатися на роботу наразі не планує. До слова, батьки дитини, в котрої сп'яніла лікарка, не виявила проблем зі здоров'ям, написала в соцмережі, що того ж дня звернулася до іншого фахівця, і він діагностував у їхньої доньки ангіну.